В Грузії в 2023 році президентські вибори. Як ви думаєте, чи вплине присутність Михайла Сакашвілі в медійному просторі грузинському на результати цих виборів і, можливо, на новий якийсь революційний етап в країні? Присутність Михайла Сакашвілі в Грузії впливає майже на все. Причому е, на політичне життя з усіх боків е, це дуже страшно дивитись е, грузинські канали. Причому як опозиційні, так і провладні, які. Ну, майже 24 на 7 говорять про Михайла Сакашвілі, про те, що він сказав, в якому він стані, що соратники сказали, і от всі ці новини, от там 90% це все пов'язано з тим, що говорить Михайло. Чи не це говорить. Ж добре для нього? Про нього постійно говорять грузинські медіа. Це означає, що в країні в принципі демократія відносно. Дулячи, що говорять, я не погоджуюся, що там демократія. Якщо б мене спитали декілька місяців тому, я б сказала, що це демократична країна. Але скажу чесно, я не розуміла тих процесів, які відбувалися в Грузії. Зараз я знаю це все зсередини. Я вважаю, що там нема свободи слова за свободу слова, тебе карають. Садять в'язницю, там в'язниці переповнені політичними в'язнями. Люди, які за свої політичні переконання або за те, що вони, наприклад, працювали при владі Сакашвілі, вони зараз сидять. Причому у різних рівнях. Ті лікарі, які допомагали лікували Михайла Сакашвілі, частину лікарів кажуть, що звільнили. Ті незалежні консиліуми лікарів, які були, які говорять, що, наприклад, психотропні е, ліки, які йому давали, це, це взагалі фармакологічні тортури, і це неможливо, тому що в нього проблеми зі сном, але приписували дуже важкі ліки, щоб спеціально зробити з нього такого ну, ну поганий стан з нього зробити. Е, і ті, які говорять, що це не можна так робити, що це порушення його прав, їх називають одразу його агентами. Ну, Я не бачу тут е, демократії. Чи він задоволений, і ви також, реакцією української влади, міжнародної спільноти на його арешт, на його утримання, тому що немає якихось різких заяв, ну, таких ультимативних, так? Звичайно, по-людськи мені, я думаю, не тільки мені б хотілось прямо, прямо дуже радикальну позицію. Але ж ми розуміємо, що. Все вирішує дипломатія. а В дипломатії трошки по іншому все працює. Позиція України дуже чітка з самого початку, що він громадянин України, що його треба повернути в Україну. Президент Зеленський на різних рівнях піднімає це питання: формально, неформально, публічно, непублічно міністерство закордонних справ так так само відправлені різні ноти про допуск українських лікарів, щоб його глянули, щоб запустити процес. Його повернення сюди, на реабілітацію чи іншим чином, але для цього потрібен діалог з грузинською стороною і результат зі сторони грузин. На жаль, відповіді на наші ноти нема, відповіді на наші е, звернення нема, е, як на рівні. Простих людей на рівні депутатів, так і на рівні навіть вищого керівництва, на жаль, зараз Україна не отримує прогресу в цьому, і також через наші внутрішні звичайно події і через загрози Росії Грузія використовує це, кажучи, що ми, поки з Україною, там можливо не будемо щось робити, тому що Україна і так багато своїх проблем. Це дуже неправильно, це дуже страшно. Але треба не опускати руки.